І що тут такого? Думала легковажна Тіфані та апетитно наминала своє тістечко. І можна було б відповісти – все окей, якби не рукавички. Елегантний аксесуар Дживанші точно створював не для такого кадру, а для естетичного. Але то кіно, в житті ж важливіша – практичність. Тут у нас рукавички представлені максимально класичні. Такі рукавички у в'язаному варіанті. Для тих, хто постійно в телефоні йде по вулиці, телефон клацає. Такий мідл варіант. Варіант закритих рукавичок. Зручно, комфортно, як всі привикли з дитинства. Кожна з цих моделей має свій розмір. Від 2XS до XL правильно підібрана пара має бути впору. Як вам? Класно. Замалі стискатимуть руку та порушуватимуть кровообіг. Великі бовтатимуться та впускатимуть холод. І той інший варіант загрожує переохолодженням. Тут навіть візуально видно, що вони на мою руку підійдуть. І навіть на мене, бачите, воно все торчить, воно буде великим. Тобто для таких здорових чоловіків вони вже будуть. Найпопулярніші серед покупців – плетені вироби з натуральних матеріалів. 50% вовни. 30% ангори і все ж таки 20% поліаміду додано для того, щоб вони не розтягувались, не сідали при пранні. Однак самостійно за ними доглядати спеціалісти не радять. Марафети та аксесуар краще в хімчистці. Такі от беруться, акуратно зачищаються, кожен там пальчик. Після 5-7 хвилин подібних старань йдуть в роботку в машину, яка чиститься на спеціальній програмі, називається шовк, льон. Кашемір. Такі вироби хоч і теплі, але дуже вибагливі. Вони швидко кошлатяться. Інша справа – шкіряні моделі. Вони прослужать довше, але за правильного догляду. Їх треба вичищати, можливо, це волога серветочка, а зверху їх треба завжди зволожувати. Це спеціальні креми для шкіри. Подвійне тепло голим рукам дає підкладка. На синтетику краще не розраховувати. Від холоду не врятує, ще й алергією наділить. Атлас та шовк підійдуть на осінь. Зимовий варіант – вовна та хутро. Холод, пересихання рук, кожа істончається. І ми бачимо повреження, сухість, покраснення і візуально кожа старіє. В середньому за якісні плетені рукавички можна віддати в районі 300 гривень. Ціна за шкіряні стартує від 500. Вибір має бути обміркованим, бо ж відповідно до закону про захист прав споживачів повернути цю річ назад не вийде. Дізнатися більше корисної інформації та порад можна на нашій офіційній сторінці на YouTube.